Сирусик, ты остаешься, а я иду. Типа, ну все, пока-пока. Что ты тут расчихал? Всем пока-пока-пока. Он такая любовь. Он такая. Все, пока-пока, я пришла. Так, всім доброго раночку. Я вам такі ось у полочці. Їду в село на мітинг. Тому look of the day. Я приїхала в Сеул. Зараз ось йду на місце мітингу. Йду, їду. Буду їхати. Я ось прийшла на місце мітингу, а тут дивлюся деревце, і йому зв'язали такий милий шарфик. Божечки, як це мило. Це просто мило. Ось деревце. Ну, це я так назвала, що це шарфик. Мені це виглядає як шарфик. Defense. If not nuclear, then chemical or biological. Nothing is off limits. Can you blame them? When powerful countries supposed to defend them, assaulting them instead. According to the legend, after all the curses were unleashed upon the people, at the very bottom of the box left hope. As you know, yesterday Putin has committed yet another crime, violating all possible norms of international law. The latest Russian force of pseudo-referendums and attempted annexation of Ukrainian territory does not change anything in our fundamental task. We have to liberate all the territory of our country. Russia resorts to such escalation because it feels its own weakness and understands that Ukraine has gained enough strength to win this war. Ще один шарфик для дерева, ще який з соняхами. Краса. Смачно. Як голодний, смачно все. Мені здається, куди б я не пішла, смачно було б. Розкажи, що в тебе за салати. Салат називався суперсила салат, тому я його взяла. Суперсила салат. Що мене здивувало, так це
копчений лосось. В Кореї зазвичай копчений лосось, особливо не їдять. Тут копчений лосось. Копчений лосось. Лосось. Буду їсти, бо вже голодно. Смачного. Дякую. Все, їсти, давай. Ще раз це мені. Все, пока. Все, я пішла. Я була не я, якщо б на по дорозі назад не зайшла в Сунчіндам. О, там так багато людей, тому я не знімала, але о! Тут о! Багато чого. Але найбільше мені тут подобається ці хліба. Хлібчики. Накупила, все. Thank you. 제가 거의 집에 왔습니다. 오늘은 재미있는 조금 힘든 근데 아주 좋은 하루를 보냈습니다. 변화 시위에 참가하고 아주 아름다운 사진을 찍고 영상도 찍었어요. 그리고 친구를 만났어요. 근데 사실은 그 태종 서울 갔다 왔으니까 좀 피곤해요. 사실은 조금 피곤해요. 그래서 지금 빨리 집에 가고 좀 쉬고 싶어요. 좀 한국어로 하니까 좀 이상해요. 어, 헬로. 오 마이 갓, 시리우스. 헬로. 쇼. 다. 헬로. 보고 싶었어? 난 보고 싶었어. 나도 보고 싶었어. 아이고.